20 разів вдарили по Донеччині. Постраждали цивільні об'єкти, 4 людей поранено. Армія РФ обстріляла 18 населених пунктів. На наші землі летять російські авіабомби ФАП-250, ракети «Ураган», «Гради», «Шахеди». Гатило російські залізяча по Дніпропетровщині та Херсонщині. Пошкоджені людські будинки, цивільні підприємства, лінії електропередач. Є влучання і на Кіровоградщині. Одну людину госпіталізовано. Уламки ракети пошкодили помешкання людей також у Полтавській області. 3 поранених, серед них – дитина. Була атака здійснена балістичною ракетою «Іскандер». М також керованими авіаційними ракетами Х-59, які застосовують з літаків тактичної авіації. 5 ракет, 2 з них знищено. Ну, також знищено майже всі безпілотники, 11 з 12, які противник запустив з тимчасово окупованого Криму, з аеродрому Чауда. Бив ногою, штовхав та завалив на асфальт. Посеред білого дня в центральному парку чоловік гамселив дівчину. За побиттям спостерігали люди на лавці, але ніхто за неї не заступився. Нападнику світить до 5 років обмеження волі. За відеофіксацією поліція встановила нападника. Вінницька активна молодь у міській раді. Для школярів та студентів організували екскурсію, де познайомили з роботою департаментів. Тут хлопці та дівчата дізнались, як самостійно можуть вплинути на життя громади. Кажуть, невдовзі будуть використовувати отримані знання на практиці. Молодь, вона перебуває в саме такому стані, коли ми є рушіями змін. І тому важливо знати, як діють наші апарати влади і яку діяльність вони взагалі здійснюють, і як молодь може долучитися до саме механізмів регулювання, впливу і знаходити певний такий консенсус з органами державної влади. Познайомилась молодь із роботою цілодобової варти, яка забезпечує комфорт усіх жителів Вінницької громади. Поки на робочих місцях спеціалістів кипить робота, майбутні рушії змін цікавляться деталями робочого процесу. Тобто на все місто відповідає тільки 6 чоловік? Так. Ну це по центрі. Щоб в ваших домівках було тепло, щоб в ваших домівках була вода, щоб функціонувала каналізація, щоб гарно ходив громадський транспорт. Якщо є якісь збої в цьому, от... Ці працівники приймають ці звернення і передають відповідної організації, опрацьовують їх і отримуємо результат. Вінницький технічний фаховий коледж передав нам ось таку батарею, такий акумулятор. Передали нам павербанки, які вони самі зробили з одноразових сигарет та сонячну панель. Дякую вам, ми тримаємось. Таке технічне підсилення на передову виходить з Вінницького конвеєру. Хлопці задоволені, вони не удивлені тим, як обичні студенти додумалися застосовувати ці акумулятори. Це ж по факту вже хлам, це барахло. Енергодатні пристрої виготовляють в майстерні, яку розгорнули в одній з аудиторій технічного коледжу. Назар каже, робить це не заради рейтингу, друзів чи стипендії. Хлопець ходить в волонтерську майстерню як на роботу. Дивишся там якісь новини і хочеться хлопців підтримати, бо ну зрозуміло, з ким ми воюємо, не хто грошей буде побільше. І хочеться якось застосувати всі ресурси, абсолютно всі, якось їх правильно використати. Грамотно використовують як матеріал для паверів і електронки. Замість забруднювати ними середовище, дістають акумулятори. Сортують, перевіряють потужність та збирають з них батарею для майбутнього паверу. Їхня кількість має бути 50. Якщо вони більше по ємності, тобто 1200 мА на годину, то їх набагато треба менше, і воно займає менше часу, і вони більше по ємності, тобто вони більше продуктивніші. Тобто можна більше зарядити той самий телефон. Каркас зарядки зі старих упсів. Фіксують блок акумуляторів пенопластом, вмонтовують роз'єми живлення. Надія каже, завдяки таким пристроям хлопці будуть на зв'язку із рідними, а близькі можуть почути найважливіші слова з фронту. Я живий. Зробили ми вже їх під 150, менше ніж за рік.
Важливість, ну, кожен такий павербанк – це 5-6 заряджених телефонів. Це 5-6 чоловік може вийти на зв'язок чи з рідними, чи з медиками. Студенти кажуть, так можуть робити свій маленький вклад у велику справу. Я це роблю заради того, щоб допомогти хлопцям і хоч якось поволонтерити. Якщо є така змога, я сюди приходжу і допомагаю. Розробили та роблять своїми руками хлопці та дівчата і зарядні підстанції. На їх рахунку – 1,5 десятка. Складається він із акумулятора, це, по суті, самий головний прилад, інвертора, зарядного пристрою, контролера і сонячної панелі. Ззаду знаходиться кабель зарядки, він захований в такому пеналі. Тут знаходиться фішка, через яку підключається сонячна панель. Можна дивитися рівень заряду через це віконечко. Інженери постійно мають запити від військових. Застосування широкий спектр. Може бути і в бліндажі, може бути в автомобілі, може бути навіть в окопі чи в штабі. Одна із наших станцій знаходиться в госпіталі польовому, від неї живиться Starlink, тобто він, ну, для різних цілей. Від станції живлять і дрони. Викладачі кажуть, навчальний процес організовано так, що студенти коледжу не тільки здобувають інженерну освіту, а й на практиці наближують перемогу. У нас є діти, у яких батьки на фронті, у нас є дуже багато дітей, учасників бойових дій, у нас є діти, у яких батьки загинули, у нас є 11 наших янгелів, випускників, які загинули. Вони зайняті, вони працюють на себе, вони працюють на перемогу. Ну і я вам скажу, що є ще такий стимул, при отриманні стипендії є рейтингові бали, які враховують в тому числі і заняття студентів в різноманітних гурткових роботах. Стати причетним до великої справи та допомогти захисникам закликають і вінничан. Просять приносити непотрібні ноутбуки, УПСи та електронки. Танцювали та дефілювали, наче справжні моделі. Конкурс талантів для дітей-переселенців, які відвідують гуртки на базі громадської організації «Інноваційна дія», влаштували у молодіжному центрі «Квадрат». Це вже третій виступ за півроку. Своє старе життя, воно залишається там, а тут вони приходять і нікого не знають. А такі наші курси, вони дають можливість познайомитись між собою і навчитися вивільняти свої емоції. Вони вчаться ораторському мистецтву, вони вчаться самопрезентації, вони вчаться робити такі міні-вистави. Аби вийти на сцену, діти тренувалися кілька місяців. Старається виконувати кожен рух і 8-річна Аліса Шамко із Запоріжжя. Дуже в мене гарна вчителька і дуже багато дізналася. Для дитини гурток це став дуже важливим місцем для спілкування з однолітками. Театральна студія, вона її по-іншому розкрила, вона стала, ну, пам'ять, да, там краще, вона стала більш емоційно правильно виявляти свої емоції. Вона перестала соромитися, вона більше і легше йде на контакт з дітьми. Це теж, я знаю, Алла проводить з ними такі тренінги, щоб вони не соромилися. Вчаться діти і акторської майстерності. Бути відкритими, а ще вміти гарно говорити, діток навчає викладачка сценічної мови Алла Мельник. Каже, її підопічні дуже здібні та товариські. Ми розвиваємо пам'ять. Це швидке читання і запам'ятовування текстів, і великих текстів. А ще це художньо їх розповідати, ці тексти, декламувати. Тому, я думаю, це в житті завжди знадобиться, і навіть тоді, коли треба презентувати себе або влаштуватися на роботу. Загалом у конкурсі взяли участь 27 маленьких артистів. Всі отримали солодкі подарунки. Уроки для дітей на базі громадської організації «Інноваційна дія» безкоштовні та проходять двічі на тиждень. Крім того, заняття для душі можуть знайти і дорослі. Їм пропонують курси української мови, психологічну допомогу та творчі майстер-класи. Благодійний фотодень для родин військових організувала вінницька фотографиня. На декорованих локаціях кипить робота. Тут працюють майстри та пригощають кавою. До фотодня долучилась сім'я загиблого героя. Яна прийшла на сімейну фотосесію з донечкою та сином. Ми прожили тільки 5 років, але це 5 років як 5 хвилин.
Доню бачив тільки, коли приїжджав в жовтні, 8 днів тільки вживу там. А так, коли загинув, то було їй 5 місяців всього. Каже, з радістю погодилась прийти, бо попри все, такі радісні емоції необхідні зараз. Мені подобається спілкуватися, бо як вдома сидиш, зациклюєшся на собі, як то каже, але більше спілкуватися і більше не думаєш про погане. Юлія позує в осінньому образі для яскравого фотосету. Каже, як дізналась про таку ініціативу, одразу вирішила долучитись. Я рада, що наші люди згрупувалися і допомагають одне одному, допомагають в такий важкий час. Фотографиня Тетяна з 6-ї ранку на ногах. Разом з друзями декорували локації та облаштовували простір. Такий івент організовує вперше і вже має 35 бажаючих. Так як я сама дружина військового, я прекрасно розумію, що таке, коли ти чекаєш вдома, а особливо, коли чоловік на завданні, це сумасшедше переживання. І от на цьому фоні я саме для дружин військових запланувала цей фотодень, щоб підняти настрій, бо ми в тилу, ми маємо допомагати, ми маємо піднімати бойовий дух. Чоловік має позвонити, і ти маєш бути щаслива хоч трішечки, для того, щоб в нього був теж настрій, і він розумів, що він не зря, не просто так. Фотодень зібрав команду майстрів. Вони безкоштовно долучились до організації. Тут працюють декоратор, візажист, перукар і ще один фотограф. Щоб дівчата прийшли, ні про що не переживали, отримали заряд позитивних емоцій, хоч трішечки. До благодійного заходу долучились інші бажаючі. Для них фото – задовільний донат. Зібрані кошти відправлять для бригади військових на тепловізор.